демократичної, соціальної, правової держави. Ми творимо славу Україні, в якій наші батьки будуть мати спокійну старість, наші діти якісну освіту, і не тільки тих, хто стоїть по цих берегах, а тих, хто стоїть за ними, хто чинить чисто і нас. Бо ми за їхніх дітей стоїмо, бо ми забезпечимо старість їхніх батьків, також тут стоїмо. І коли ми кажемо героям слава, то кожен із тих, хто сьогодні підставив свої груди під ментівський безпреділ, є героєм. І перш за все ті герої, яких на ту хвилину вже знає, всім трупі лежить у Шевченківському морзі, вони герої. І героєм кожен з тих, хто не покинув пораненого товариша, незважаючи на те, як навколо минували зверху і кінушки. Герої ті, хто й цього за постатів, закривали побратимів. І можливо, я трохи єретичну думку, але чув, що коли такі герої спосеред вершників, які ганяли кінушок, що мов під коршуни накинувши волосачих, по 5, по 10, по 15 калинини з тих людей, що вже лежали на землі. Кожен, хто з вас стоїть тут, також герої. Я багато разів у житті буває момент, коли людина стоїть перед точкою істини, ким вона є. Я знаю, що багатьом сьогодні страшно. Страх – це нормальна реакція. Ненормально, коли його немає. Але кожен переборів сьогодні цей страх. І завтра ви будете мати упоїну душу, щастя, польотом душі, що ви знаєте сьогодні, це довара своїх дітей. Я сьогодні звертаюся до тих, хто стоїть перед експертом. Бачу, що медики направляються в буферну зону. Але вам не сказали, що одного. Короче, ніхто не знає, що стоїть. Все, давай. Дружина кожного з вас! Бачимо тут на... Дівчина кожного із вас! Мама і тато кожного із вас подумають, що саме ти вбив! Хто вчився в Майдані? Дзвонять, розповідають тебе про БТР. Та вона просто в мамці розповідає. Мамка з вами переживає. Тому що так наразі не відбувається активного протистояння з боку вулиці Інститутській. Тому, я думаю, ми можемо спуститися вниз зараз і подивитися, що тут внизу, і можливо перейти на барикаду, яка з боку вулиці Грушевського, і подивитися, що наразі там відбувається. Звісно, трошки побоюся того, що як тільки я звідси піду, то почнеться одразу, почнуться активні дії, але я просто хочу показати. Я хочу вам показати, що відбувається з сторони протистояння під барикадою. Маємо тут цитрину, маємо молоко, молоко, протигази, люди, протигази, молоко. І протигази. І це такі... Великому українському поетові. Героям України. І мені ще допомагає новий волонтер вже спільнобачення. Добре, це все з боку вулиці Інститутської. Такі припаси. Ми знаємо, що молоко допомагає і від газу. Від наслідків газу. Принаймні так вважають багато хто. Треба вмиватися молоком.
де людина перечепилася через перілку 5-го каналу, який заглушили. Бачимо, молоко вже приготоване, розлите. Бачимо таку зворушливу біблію. І запас цитрини. Це так якось по-домашньому. Не хочеться думати, не хочеться вірити в те, що більше, як троє людей вже померли під час внаслідок протистоянь. Не хочеться згадувати тих моторошних людей, які залишилися в Жовтневому палаці. І ви бачили, як в мене відбирали камеру в прямому ефірі. Я не хочу думати про те, що сталося з тими людьми. Я сподіваюся, що про це подумає хтось інший і будуть вжити заходи для того, щоб протестувальники, які там мають понести якісь там теоретичне, можливо, покарання за законом. Але покарання за законом – це не є побиття, покарання за законом – це не є те, що… Покарання за законом – це не є те, що відбувається зараз у Жовтневому палаці і не те, що люди тітушки. Ми зараз зайдемо до намету «Спільне бачення» і подивимось, що там наразі відбувається. Привет, привет.